Активісти вкотре обмалювали монумент російському поету Олександру Пушкіну. На пам'ятнику з'явилися свіжі написи «Деколонізацію не спинити» та «Імперця геть». Також невідомі облили червоною фарбою голову Пушкіна. Таким чином активісти намагаються привернути увагу влади, що монумент давно вже слід прибрати зі столичного парку. Наші журналісти поцікавилися у киян, що вони думають з цього приводу і чи треба пам'ятник демонтувати, чи все ж залишити. Я вважаю, історію потрібно поважати однозначно, але враховуючи ситуацію, яка у нас сталася, враховуючи позицію нашого українського народу, тому ось така агресія з боку ми спостерігаємо. Ну, взагалі, історію потрібно шанувати, пам'ятати, брати з неї висновки і не повторювати помилки. А творчість, вона є творчістю. Так, круто, що наша молодь, наш народ є патріотами, і я також прихильниця цьому. Влада, що є суспільну думку? Це ж не перший раз, це вже, не знаю, 150-й раз. Якщо люди це підтримують, громада підтримує соціально, то влада місцева чи державна має реагувати, бо є закон. Я думаю, що це привертає увагу суспільства до цієї проблеми, тому що, мабуть, це не настільки на часі для держави на зараз, щоб вони там активно це просували, але людей це турбує. Ну і це, на мою думку, правильно. Як там кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Да? Тому, ну, якщо навіть в такий спосіб це допомагає якось привернути увагу суспільства, то я думаю, що це круто і потрібно продовжувати. Хоч це і в моменті, можливо, може трактуватися як якийсь вандалізм чи щось таке інше, але, ну, як можна. Як там вчиняти акт вандалізму по відношенню до такої історії, яку нам потрібно взагалі прибирати із своєї історії? Ні, це однозначно неефективно. Вандалізм, декомунізацію треба проводити, але, мабуть, не таким методом. Не знаю, чи ефективно, я б культурніше цим займався. Ну, хоча воно теж це все зрозуміло речі. Тут з різних сторін можна це оцінювати, знаєте. Погляди одних людей, одні, другі. Але на сьогоднішній день, чим яскравіше, тим важливіше для перемоги. Я нагадаю, що це вже не вперше, коли активісти намагаються привернути увагу до знесення монумента Пушкіну. 27 жовтня невідомі облили пам'ятник фарбою та одягнули на нього мішок, обмотавши голову червоним скотчем. Під ніжі скульптури були написані заклики до прискорення деколонізації в столиці. Також ще раніше активісти організації «Солом'янські котики» сплили маскувальну сітку і накрили нею поета Ерефії. Її спеціально зробили яскравого кольору, щоб привернути увагу влади до демонтажу скульптури. Проте за кілька годин невідомі зняли сітку, порвали і викинули неподалік парку, де стоїть монумент Пушкіну. Зазначу, для того, аби демонтувати пам'ятник, Мінкульт має ініціювати його вилучення з Державного реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини.